Вітаю, ви дивитесь новини. Файного ранку. Пожежа у господарській будівлі виникла сьогодні о 1:39 у селі Горошова Борщівського району. Вогонь пошкодив покриття будівлі на площі 90 метрів квадратних. Про це повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. Причину пожежі встановлюють. У селі Турельче Борщівського району пропав 8-річний хлопчик. Зникнення дитини помітили по обіді. Спершу батьки власними силами шукали дитину. Згодом звернулися до правоохоронних органів. О 2:30 ночі одяг хлопчика знайшли на березі річки. Про це повідомила оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За його словами, хлопчика не знайшли, пошуки тривають. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися в Тернопільській області впродовж ночі. У 23-й годині в Кременці автомобіль збив 28-річного чоловіка. Його госпіталізували до центральної районної лікарні. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. О 5:35 ранку у селі Сороки Бучацького району внаслідок ДТП травмувався 20-річний пасажир автомобіля. Його госпіталізували до Бучацької районної лікарні, розповіла Марія Вовчук. Свято «Випускник 2019» розпочнеться у Тернополі о 15:30 із параду, а о 17-й годині його продовжать на центральному стадіоні, розповіла начальник управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ольга Похиляк. Хода буде розпочинатися о 16:00 від Надставної церкви, від озера. Починають шикуватися о 15:30 випускники. І дійство вручення медалей золотих і срібних буде відбуватися на стадіоні. Цього року ми маємо 1239 випускників, з них 132 медалісти. Хочу сказати, що цього року в місті Тернополі є 200 бальників, 5-6 чоловік. Через парад випускників сьогодні із 15:15 до 17 години вулицю Руську та проспект Степана Бандери перекриють для проїзду автотранспорту. Супроводжуватимуть колону прапороносці в національних костюмах та муніципальний духовий колектив оркестра «Волі» з 15 години до 7 ранку 28 червня. На Тернопільському ставі чергуватимуть групи рятувальників, розповіла Ольга Похиляк. З 17 години до 22 у магазинах, крім ресторанів, буде заборонено продавати алкогольні напої, розповіла начальник прес-служби міськради Мар'яна Зварич. Сьогодні у Збаражі відбудеться урочистий випуск курсантів Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Курсанти у парадній військовій формі пройдуть містом від навчального закладу під супровід військового оркестру 44-ї окремої артилерійської бригади. На площі відбудеться урочиста частина нагородження, показовий виступ диверсійно-розвідувальної групи, дефіле військового оркестру. Про це повідомив начальник коледжу підполковник Вадим Ластовицький. Сьогодні не буде світла у деяких будинках Тернополя. Як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак, електропостачання не буде з 11 до 13 години. На вулиці Танцорова будинки від 10 до 21, 43А, 45, 49. Також світла не буде на вулиці Парашчука. Причини вимкнення – проведення ремонтних робіт. Це всі новини. Файного ранку, гарного дня і на все добре.